Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не заливайте ненавистю народ Польщі, пише Зіновій Бібрецький. У нормальній країні влада вирішує питання міжнародної кризи в країні за Махтивим Паяцом на чолі держави Владі Пухуй. Єдиною реакцією стала заява посольства України у Польщі, яке закликало рішуче відреагувати на інцидент з висипанням зерна. Поки за влада робить зачистку в ЗСУ, польські активісти тітушки Путіна кидають зерно українське на землю. Мовчать на банк. Щоб черговим скандалом перепити тему звільнення Залужного і генеральського складу ЗСУ, а як вони втік у минулому році з трибуни ООН верещав на поляків і про зерновий коридор. Більше про підлих поляків бойкот польських товарів розганяють ті ж акаунти, які топили за посаду Порошенка, гнали на Кличка і про помилки Залужного і плюс антизахідна московицька риторика. Через Польщу йде майже вся військова допомога і левова частка експорту з України. Поляки просто захищають свою країну від дірмакових українських прокладок зернорайдерів, які везуть з ангарів та елеваторів зерно цілими колонами. Це ж те зерно, яке мало транзитом проходити, але раптом почало продаватися. Було імпортовано 330 тисяч тонн технічного зерна, ріпаку і кукурудзи, які опинилися на польському ринку. Найдешевша пшениця України минулого року коштувала 51 злотий за тонну, у 20 разів менше, ніж прибутковий поріг для польського зерна. За це українське зерно заплатили 6 мільйонів злотих, 1,38 мільярдів євро, за міністра Міхал Холодзейчак. Тобто відплатили Польщі за гостинність демпінгом продукції. Все, до чого блазені торкаються, вони використовують для власного збагачення, як яйця по 17, а страждає Україна. Те, що кілька сотень чи тисяч людей в Україні хочуть заробити величезні гроші, це не наша проблема. Ми хочемо допомогти Україні як державі, українцям як народу у збройному протистоянні з Росією. Безперечно, тут наша позиція ніяк не змінюється, але не може бути так, щоб через війну і через нашу емпатію та відкритість до України хтось користався цим для нечесної та нерівної конкуренції з нашими компаніями, нашими фермерами, наголосив прем'єр Туска. А Зеленський мовчить, он нікому нічого не должен, пише Зіновій Бібрецький. В той же час прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Варшава хоче допомагати Україні на тлі російської агресії, але не може погодитися, щоб при цьому кілька тисяч людей наважилися за рахунок польських аграріїв. Як повідомляє «Європейська правда», його слова наводить РМФ-24. Дональд Туск зазначив, що обговорював ситуацію із зерновим імпортом з президентом України Володимиром Зеленським під час свого першого візиту до Києва та пояснив позицію Польщі. Те, що кілька сотень чи тисяч людей в Україні хочуть заробити величезні гроші – це не наша проблема. Ми хочемо допомогти Україні як державі, українцям, як народу у збройному протистоянні з Росією. Безперечно, тут наша позиція ніяк не змінюється, але не може бути так, щоб через війну і через нашу емпатію та відкритість до України хтось користався цим для нечесної і нерівної конкуренції з нашими компаніями, нашими фермерами, сказав прем'єр Польщі. Туск зазначив, що якщо не врахувати невдоволення польського бізнесу, це може призвести до зростання антиукраїнських настроїв. Парадокс полягає у тому, що якщо Україна хоче бути спроможною мобілізувати увесь західний світ на свою підтримку протистояння з Росією. Їй потрібно поважати інтереси окремих членів цієї спільноти, інакше легко зламати цей ентузіазм і прагнення підтримувати, додав Дональд Туск. Він зазначив, що польська влада має з'ясувати, як чимало української продукції все одно опиняється на польському ринку всупереч обмеженням, і передусім для цього потрібно посилити контроль за перевірками на кордоні. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!